Кеч-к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 еч. Загеблек на кеч-кеч-кеч-кеч-кеч-кеч-кеч. На єшкірку від кобаси. Загеблек, то є наш кіт. Мейсон його літом привулік до хати, який був маленький-маленький, такий очі мав за киші. Його сильно пси показали, і він бідака та як бездох. Ну, а ми поховали його в шкарпечі під агросом в саду. Мейсон плакав. Та мені було шкода котенка. Ти ото його. Може, він ще не хотів мене такий маленький, тільки ще народи вже вмер. Ну, але найбільше мені було шкода Мейсона. Бо той кіт випорпавши з-під агросу і вночі 12-та година почав драпати в двері. Я, блядь, подумав, що то є привидення. Мені волос дуба став. Мейсон ще почав заїкати зі страху. Жоші в нього почала. Я йому мусив робити поташ в шипучку. Я відкриваю двері, дивлюся, а на порожі сидить загиблик і шкарпетка. Блядь, загиблик вижив. Ну, а зараз він вже підріс, виріс, такий ще файний, кругленький, зробивши, я би сказав, такий добротний кіт. Ні, нема що нарікати, а от козаніч, 9-11 щурів їбаш. Так. А нині у Мейсона день народження, і я нарізаю кобасу на канапки, бо мають гості прийти. На, кеч, на їжкірку. Він бідний, щось хворий, щось, я не знаю, щось йому живіт здуло, певно, здихати буде, чи ку його мать. Ану, психа нахуй на двір. Так, скільки то, хто то має прийти? Катя з Юліком, Ігор Корабель, Лесик і Кузьма їде стариком. А Мейсон пішов до магазину, бо має купити туалетний папір і два майонези. І вже він має півгодини. Де він є? Де його курва носи? А ви вроді йде. Бля, де так доходиш? Ха! В черзі стояв, та? А чого піздиш? Ну чого дуриш? Де Саша, блядь? В магазині забув? А ти я б твоя мать, злодюга! Вже дзвоню в міліцію, вже набираю ментів! А, не набирати, та? А ну ходи сюди! Сука, в кот! В кот на коліна! Не плакати, я сказав, не плакати! Уа, а то хто так скоро прийшов? Йду! Та зараз? Якого хрена дзвонити? А то Катя прийшла самого ранку нам помагати і подарувала Мейсонові 100 гривнів. Каже, Мейсон, гроші на кант. Подарунки твої, гроші мої. Чув чи ні? Вставай, іди до туалету, забери газету і постав папір. Що, Катя? Та, солив капусту. І ти солила? Йоп твою, бля, що робити? Викидай нахуй її в мусорне ведро, і так ніхто ніколи не їсть. Ну, бля, та нема що їсти. Дивись, як нема що їсти? Кишка, голубчі, жарні вегені, гуяжі. І ти мала принести 3 холочі, а ти принесла 2? Не поняв, ну я ж 2 гроші на 3. Мейсон, встань з підлоги! Встань з підлоги, я сказав Катя! Катя, ходи сюди, дивись, як шухуй балонові роби. Дивись, а ліки язиком дістає з-під плінту саморовлів. І їсть, спалиш. Так, блядь. А ну, корва, відкрий рот. Сплюнь, я кажу, не вигай. Виплінь мене у тройні. Гощі, шли по містах. О, заходьте. Ні, не розвивай, не треба. Хто там дзвони? Тарас, ну спалиш дзвінок, не бався. Йой, або то шо, хмутості кукульків, тобі, майся тобі, але гроші два сюди, бо ти загубиш. Гості, наливайте, гостимся, коротше, забава йшла на ура. Що курва з'їли, що випили, блядь, скурили Лесику всі сигарети, скоро приїжджала, пожарники, блядь, бо ми ще понапивали, почали стріляти салютами в Юліка. А от далі я вже ніхуя не пам'ятаю, стою зрані. Голова болит, блядь, та як курва хтось у твердку оку пхає. Тарас храпит, курва, на цілу хату. Катя спить гола, блядь, яка вона страшна. Більше Мейсона десь нема, певне з Леском ще з дискотеки не прийшли. А загиблик в шапі так не вчить, та якби му зуби рвали. Чи він здихає, чи який хуй. Я відкриваю шафу. А загиблик
Народив кутят! Одинайці кутят! В моїй норковій шапці! Оказується, загибли кітка! Або то я ще як дивив йому під хвіста, вроді були яйця! Ото подарочок! Ото сюрприз! Та мене в житті ніхто нічим же не здивує, навіть якщо Мейсон тато! Ха-ха!